Живий ланцюг і прапорів стіна в останню путь героя проваджають. Будь проклята Росія і війна, війна, де хлопці молоді вмирають. Живим коридором на колінах з невимовним болем прилуцька земля зустрічала героя, бойового медика Павла Варченка, що повернувся на щиті до рідного батьківського порогу у село Дідівці. Він був доброю такою дитиною, дуже розумний, завжди допомагав усім. Він чоловік завжди вихований, любив навчання, любив життя. І всім допомагав, хто якби потребував допомоги. Завжди він працьовитий такий був. Тобто людина з великої літери, як ми зараз прийнято це говорити. Людина з великим серцем, з великої літери. Він завжди доброжелательний, ну і добрий дуже. Хлопець був хороший, спокійний, жадненько хлопця і всіх хлопців, які боронять нашу Україну. Україна платить високу ціну за свободу, за перемогу. На алтар незалежності душу і тіло кладуть доньки й сини з жовто-блакитними серцями. Траурний кортеж їде вулицями міста до маленької батьківщини героя. Військовослужбовця Павла Варченка у останню путь проваджають тисячі людей. Непоправна втрата зболила серця рідним, близьким односельцям. У скорботі уся сухополов'янська громада. Дуже прикро прощатися з молодою, талановитою, енергійною, цілеспрямованою людиною, справжнім патріотом нашої країни, який віддав своє життя за її територіальну цілісність, незалежність і суверенітет. Це тяжка втрата для всієї Сухополов'янської громади. Від імені сільського голови Дениса Росовського, депутатського корпусу, виконавчого комітету, кожного жителя нашої громади. Ми схиляємо голови в глибокій скорботі і підтримуємо сім'ю у тяжку хвилину. Щира, світла, найдобріша пам'ять і низький уклін Павлу за те, що він став на захист кожного з нас. Не може змиритися з тяжкою втратою колектив агроколеджу. Павло був їхнім найкращим студентом. Мужній, хоробрий, відважний, відданий військовому обов'язку, ти, Павле, поліг у запеклім бою, захищаючи рідну країну. На далекому сході, де стогін і снарядів здригає земля, твоє серце завмерло навічно. Знаємо, ворога бачив обличчя, смерті в очі не раз зазирав, та чомусь підвела лиха доля, обірвалася нитка життя. У жалобі колектив заводу «Пластмас». Тут Павло Варченко працював до повномасштабного вторгнення. Тут знайшов вірних друзів. Я втратив друга, кажу, товариша і вірного побратима. Дуже важко розуміти, що його немає. Ми з ним виконували різні завдання. Він добросовісно виконував свою роботу. Старався в усіх смислах. Добродушний, відживчивий. Старався во всьому, в яких моїх непочинаннях не було, він старався мені допомагати. Я йому допомагав. Щире співчуття родичам. Це важко пережити, але тримайтеся. Все буде добре, все буде в Україні. Схиляє голови перед мужнім захисником Дідовецький старостинський округ. Герої не вмирають, повторюють як клятву. І пам'яті залишиться маленькі. Русявий хлопчик. Він був доброзичливий, спокійний, гарним товаришем для однокласників. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану втрати. В цю гірку мить ми поділяємо горе вашої родини та разом з вами схиляємо голову глибокій скорботі. Вічна пам'ять і слава Павлику, який захищав батьківщину і нас з вами. Осиротіла ще одна сім'я. Війна забрала сина України. Плита холодна, фото та ім'я – це все, що залишилось у родини. Сьогодні в Україні всюди плач. На цвинтарях щодня ростуть могили. Солдатські сльози і слова «пробач»
Ми помстимося тим, що тебе вбили. Заплаче небо, і дощем паде на землю, що героя прихистила. Він вже додому більше не прийде, бо замість ніг тепер у нього крила. Хвилина мовчання данина пам'яті бойовому медику. Кожен удар метронома відлунює у серці. Не забудемо, не пробачимо, переможемо. У серцях України прилуцької землі Павло Варченко навіки залишиться 37-річним. Герою доземний уклін і пам'ять людська. Дві матері, рідна ненька, що носила під серцем, співала колискову, виховала справжньою людиною, і ненька Україна возносять молитву за сина героя. Тепер він у небесному воїнстві несе варту, аби ми жили під мирним небом України.